Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Трьох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Російські найманці 11 разів атакували позиції захисників. Зокрема, райони поблизу Кримського, Луганського та Новотошківського обстрілювали з мінометів заборонених калібрів, а з гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили поблизу Пісків. Неспокійно було і біля Лебединського та Васильівки. Бійці ЗСУ змушені були давати відсіч із дозволеного озброєння. Про ситуацію на Луганській ділянці фронту в матеріалі Руслана Сміщука. Передові позиції в районі Попасної на Луганщині. Днями лінію фронту намагалися перетнути ворожі диверсанти. На щастя, їх вчасно побачили. У них була група з трьох чоловік. Один пішов окремо, і друга група, других два розсосредоточились, спробували там пройти через ці. Через одне таке місце в селі, де люди там не живуть, де це таке, воно заросло, дуже складна місцевість, там розумієте. У них нічого не вийшло. Наразі тут відносно спокійно. Військові розповідають, що періодично їх обстрілюють зі стрілецької зброї, але не дуже активно. А от із снайперською загрозою справа геть інша. Проти нас почали працювати російські снайпери. Наше завдання – добре спостерігати за самою місцевістю, чи де він може бути, де знайти спробу якби влізти в його думки і звідки він може бити. Військові не гають часу, вдосконалюють навички та укріплюють позиції. Проводяться тренування із бойової тривоги, ось проведення підрозділу до бойової тривоги. Наразі також час від часу підрозділ виїжджає на різні стрільби із бойових машин, зі стрілецької зброї. Противник також укріплює свою оборону, облаштовує нові вогневі позиції. Інженерне обладнання не зупиняється. Тобто навіть взимку, навіть ось в таку погоду, ворог продовжує окопуватися, чути звуки роботи по скобам, тобто ставляться бруси і так далі. Крім того, бойовики активно використовують дрони-розвідники і роблять це паралельно з безпілотниками ОБСЄ. В той час, коли місія ОБСЄ запускає свої безпілотні літальні апарати для контролю за режимом тиші, противник тим же часом запускає і свої БПЛА, які, так би мовити, прикриваючись місією ОБСЄ, здійснюють дорозвідку наших позицій. Із Луганської області Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Убивство в середмісті Києва. Напередодні ввечері на вулиці Саксаганського невідомий кілька разів вистрілив у чоловіка і втік. Відомо, що жертва вбивці – киянин 77-го року народження, він пластичний хірург. Щоби затримати зловмисника, у столиці проводять спеціальну поліцейську операцію. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». У Рівному ушпитали дівчину, яка днями прилетіла з Китаю. Вона сама звернулася до лікарів для перестороги. Що кажуть медики, дізнавалася Сніжана Сидорук. Інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. У цьому боксі 22-річна Дар'я. Днями вона повернулася з Китаю, до лікарні звернулася сама, позанедужала. Я просто вирішила прийти, перестрахуватися. Я почуваюся абсолютно здоровою, температури немає, тільки що пошить в горлі і все. Дівчину медики ізолювали, бо вона приїхала з китайського міста Іу, що розташоване за 700 кілометрів від Уханя, де було зафіксовано спалах коронавірусу. Пацієнтку обстежили та взяли всі необхідні аналізи. Характерних скарг для коронавірусу, таких як там сильний кашель, підвищення температури чи утруднене дихання, таких характерних симптомів немає. Немає тест-систем для діагностики коронавірусу. Але згідно протоколу ми обстежуємо на інші віруси. До прийому тих, хто повертається з Китаю, рівненські медики запевняють – готові. Ми забезпечені повноцінним 100% одягом для роботи з цими хворими. Єдине, що це буксовані палати, і щоб нормально, наприклад, спілкуватися навіть з пацієнтом, було б дуже добре, і ми дещо хочемо зробити – це радіозв'язок. А це вже Рівненська обласна лікарня. Тут підготували спеціальні палати, ізолятор у реанімації. Сюди в разі підозри на зараження коронавірусом доправлятимуть людей із районів. В цій палаті є повітря,
стиснене і кисень з постійною безперебійною подачею. Таке обладнання застосовуватимуть у разі складних випадків зараження вірусом. Пацієнтів, перебіг хвороби, яких ускладниться пневмонією, рятуватимуть за допомогою апаратів штучної вентиляції легенів. Решту ізольовано лікуватимуть медикаментами, які знімають гарячку, головний біль та запалення горла. Надання допомоги таким пацієнтам практично нічим не відрізняється від надання допомоги пацієнтам з вірусом грипу. Поки хворий перебуватиме в палаті, лабораторний центр здійснюватиме всі необхідні тести. Ось у таких захисних комплектах у Рівному працівники досліджують аналізи на виявлення збудників небезпечних інфекцій. Особи, у яких буде підозра на захворювання, будуть проби відбиратися, доставлятись в столичну лабораторію. Якщо такої змоги не буде, відправляються, як зараз це робиться, за кордон. Результати аналізів Дар'ї показали. У неї звичайна ГРВІ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. 361 людина померла від пневмонії, яку спричинив новий коронавірус. Понад 17 тисяч інфіковані. І вже повністю одужали 475. Такі останні дані від китайського уряду. Дедалі більше країн закривають свої кордони для китайців. Учора до них долучилася Нова Зеландія. Росія скасувала безвізовий режим із КНР і припинила залізничне сполучення. А країни, що завершують вивезення своїх громадян із Китаю, запроваджують 14-денний карантин для евакуйованих. Через карантинні заходи міжнародні гіганти зупиняють свої заводи і закривають торговельні мережі в країні. Тож уже в цьому кварталі темп економічного зростання КНР може уповільнитися на 2%, а це втрата 62 мільярдів доларів. Теракт у Лондоні. Напередодні ввечері в районі Стретем чоловік із ножем накинувся на людей. Постраждали троє, одна людина у вкрай тяжкому стані. Нападника поліціянти застрелили. До його тіла був пристебнутий фальшивий вибуховий пристрій. За даними Скотланд-Ярду, стрільця звали Судеш Аман, йому було 19 років. Кілька днів тому його звільнили з в'язниці. 2 роки хлопець відбував термін за зберігання та поширення терористичних матеріалів. Колись занедбані нетрі, а тепер справжній стріт-арт осередок. Йдеться про передмістя Лісабона, район Кінта-до-Моча. Мистецтво перетворило колишнє кримінальне гетто на сучасну туристичну принаду. Подробиці розкаже Ольга Житецька. Ще кілька років тому район Кінта-да-Мочу вважали одним з найнебезпечніших передмість Лісабона. Через лиху криміногенну славу сюди навіть таксисти відмовлялися їздити. Але вуличне мистецтво кардинально змінило квартал та життя 3 тисяч його мешканців. У 2014-му міська влада влаштувала тут перший фестиваль стріт-арту та запропонувала митцям розмалювати деякі стіни будинків. І тепер до колишнього кримінального гетто потягнулися туристи. Ці мистецькі витвори дозволили нам заявити про себе світові. Люди приїздять сюди, бо хочуть побачити все це на власні очі, почути наші історії, зрозуміти наш світ. Тоді, як раніше, це було, немов, невидима зона, якою ніхто не цікавився. Фестиваль стріт-арту в Кінта-да-Мочо проводять щороку, і в районі вже красується понад 120 муралів. До їхнього створення долучилися близько сотні португальських та іноземних художників. У своїх роботах вони порушують теми расової дискримінації, захисту прав, мультикультуралізму та справедливості. Думаю, ці питання дуже важливі як для відвідувачів міста, так і для його жителів. Добре, що люди усвідомлюють, що все може бути по-різному, і це від них залежить, яка атмосфера пануватиме довкола. Ці картини на стінах змушують наших дітей ставити нам запитання. Це пробуджує їхню цікавість, створює діалог. Інтерес туристів до Кінта-да-Мочо вдихнув нове життя в занедбаний район. Тепер це осередок культурних заходів. Сюди пустили автобусний маршрут, а рівень злочинності істотно знизився. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Весна цього року буде ранньою. Такий прогноз всесвітньо відомого провісника Бабака Філа зі штату Пенсильванія. Напередодні він прокинувся, вийшов з нірки і не побачив своєї тіні. Саме відсутність тіні означає, що тепло не за горами. Перший день Бабака в Панксатоні офіційно відзначили 1887 року. Нині ж спостерігати віщування чотирилапого синоптика приходять тисячі людей. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.